Увага, потрібна допомога. Кілька місяців тому у вчительки з 46-річним досвідом діагностували рак. Тетяна Завада занедужала ще у жовтні. Лікарі запевняли, за всіма аналізами вона здорова. Але з часом онкологія прогресувала. Точний діагноз поставили вже тоді, коли жінка потрапила до реанімації. Новорічної ночі на фоні хвороби трапився інсульт. В лікарні швидкої допомоги діагностували неходжкінську лімфому. Ця хвороба тяжка, але виліковна. Наразі Тетяна Михайлівна відчуває нестерпний біль. Часто марить і відмовляється їсти. Зменшити страждання і повернути її до тями може лише хіміотерапія. Її вона пройде в онкології на житловому масиві «Західний». За 46 років роботи Тетяна Михайлівна навчила англійській мові не одне покоління школярів. Родина рада будь-якій допомозі. Щодня лікування обходиться у 1000 гривень. Усі необхідні реквізити на ваших екранах. Не лишайтеся байдужими.